Хмельницька бандуристка Марина Круць потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення 2020. Сьогодні спілкуємось із претенденткою на звання першої бандуристки Євробачення у нашій студії. Доброго вечора вам. Доброго вечора вам. Одразу хотів запитати, чи можна розкрити інтригу. Сьогодні відомо про вашу пісню тільки те, що вона називається «99». В вашому інстаграмі ви пишете, що вона про те, що можна впасти, але завжди знайдеться привід 99, привід, щоб піднятися. Але чому ми не чули вашу пісню? Коли її почуємо? Справа в тому, що ми тримаємо інтригу. Таку доволі велику інтригу, адже мені хочеться представити не просто сингл, а сингл із відеороботою. Конкретно відеороботу, в нашому випадку, якщо ми всі звикли до звичайних кліпів, то у нас цей процес затягнутий, адже ми малюємо мультик. Цілий мультик? Цілий мультик на 3 хвилини, так. І коли цей сингл може бути готовий, якщо можна про це сказати? Ми маємо надію, що ми покажемо наступного тижня. Спочатку наступного тижня, тобто за кілька днів до початку прямих ефірів, у нас вже буде готовий продукт, і ми його представимо. А от як ви ставитесь до того, що інші учасники національного відбору вже розвінчали цю інтригу і публікують фрагменти або навіть цілі свої пісні? Насправді вже відомо більше, ніж половина пісень учасників, і наразі я рахую це класно, добре, але, як на мене, я не бачу в тому величезного сенсу, адже рахую, що не важлива дата прем'єри, а важлива сама пісня, тобто сам продукт, він первинніший. Я знаю, що моя пісня хороша, її будуть і так слухати, але в результаті із випущеним мультиком ми змусимо слухача не тільки її послухати, а ще й побачити візуалізацію цього треку. А якщо згадати інших учасників національного відбору, кого ви вважаєте своїм найголовним конкурентом? Бо це було питання, саме очікуване питання. Ні, взагалі ми хотіли попросити вас акапельно виконати вашу пісню, але я так зрозумів. Це інтрига, так. Давайте вже про конкурентів. Не перший, хто просить зробити акапельну прем'єру, але справа в тому, що я завжди говорю, що я знаходжуся у межах конкурсу, у конкурсі є свої учасники, є і власні конкуренти свого роду. Скажу банально і засмучу вас, але конкуренції в мене немає. Адже мій найголовніший конкурент – це мій страх і я сама. Сама собі. Як ви будете боротися з своїм страхом? Ножницями і скотчем? Ви прямо вгадали, тому що ножиці і скотч я використовую для своїх штучних нітів, які я замотую на бандуру. Того, можливо, і ними також. Але, чесно, страх… Ви знаєте, насправді, вже кілька місяців ми готуємося до Євробачення, і я розумію, що все це зроблено для того, щоб просто 3 хвилини вийти і заспівати одну пісню. Для мене вся ця підготовка, це, так би мовити, суєта, яка зараз відбувається, це все окей, класно, але я все ж таки чекаю того моменту і того кайфу, коли повністю пророблена вся робота, яку ми вже багато працюємо над нею, над номером, постановкою, костюмами, ціла команда працює зі мною. Я все ж таки чекаю цього моменту, коли я просто вийду з бандуру і просто кайфану. Тобто для мене сцена – це завжди кайф, це не є страх. Страх, він відбувається з тобою тільки до того моменту, як ти стоїш за кулісами, тільки ти переходиш цю межу, ти бачиш глядачів, ти сідаєш за інструмент, в тебе цей страх, він все, до побачення, все. І ти сидиш і просто насолоджуєшся. Тому він одразу зникає, і я надіюся, що цього разу він також зникне. Тобто рецепт вашої боротьби зі страхом – це сцена плюс ножниці плюс скотч. Це вірно? Можливо. А за жеребкуванням на Суспільному ви будете виступати 4-ю. У своєму інстаграмі ви написали, що витягнули своєю щасливою рукою номер 4. А номер 4 вам приносить щастя в житті, якесь сакральне таке число? Чи все ж таки все, що витягуєте рукою, вам приносить успіх? Чесно кажучи, я хотіла виступати у 2-му півфіналі. Чому так? Я завжди люблю виступати так, в останню чергу. Хотілося б послухати всіх, побачити, що роблять інші люди. І, відповідно, мені хотілося б, звичайно, виступати у 2-му півфіналі. Плюс я розуміла, що мені потрібно більше часу на підготовку, адже мультик і весь цей процес. Але так сталося, що перший півфінал за нами. І чи я засмутилася? Зовсім ні. Скажу, що насправді черговість, порядковість твого номеру, він насправді нічого не означає. Тобто, якщо пісня не дуже, то вона і не буде, вона не зробить краще, якщо ти будеш перший чи останній. Тобто, продукт, він первинний, він важливий. Все інше – то атрибути. А от якщо говорити про продукт, а саме не про мультик, а про ваш номер, на чому будете робити акцент? Там все ж таки будете ви, велика бандура, ще щось, можливо?
Буде зі мною моя команда. Скажу одразу, шоу балетів і літаючих інструментів не буде. Так, також а команда є... тоді це хто? Якщо команда – це мої 4 бек-вокалісти, а також люди. Більша частина людей, яка з тобою, зі мною стоїть за кулісами. Це команда близько 10 людей. І, чесно кажучи, ви знаєте, для мене зараз найголовніше – це кайфувати від цього процесу, який в мене відбувається зараз з командою. Ці всі постійно скайп-розмови, конференції, робота. Ну, я зібрала навколо себе людей неймовірно крутих, найкращих професіоналів в Україні, я так рахую, за моїми мірками. У різних сферах, у сфері дизайну, у сфері мультиплікації, у сфері саунд-продакшену. Зокрема, також окремо можу сказати, підмітити той факт, що я не випустила ще пісню, але рознеслися чутки про те, що пісня може бути хорошою. Тільки, тобто, рознеслися чутки, що пісня може бути хорошою по тій причині, що мій саунд-продюсер, це мій дуже хороший друг і наставник, Адам, він написав трек, який виграв українське дитяче Євробачення. Тобто Даріна Красновецька, яка поїхала в Україну представляти на дитячому Євробаченні, це був саме трек Адама. І Адам спродюсував мені мою пісню. Тобто, і знаєте, типу, одразу я розумію, що я як молодий артист, мало хто ставить ставки на мене. Всі думають, ну окей, там від одних артистів можна вже щось очікувати, ніхто не знає, що можна очікувати від мене. Але сьогодні всі 16 учасників, вони всі молоді. Так. Всі загадки. Вони всі загадки, а я вам скажу, що відносно є свої так, фаворити, претенденти, більш відомі учасники, які там по центральному телебаченню можна побачити частіше, ніж мене. Тому, власне, можливо, є якісь преференції, але я рахую все ж таки, що має вирішити вся пісня. Я маю надію. А от ви розказали про команду за кулісами на сцені, а от про пісню на сцені. На що будете звертати увагу? На бандуру чи на голос? Що важливіше для вас? У мене немає преференції до чогось одного. Та, тобто, йде мова про симбіоз, про поєднання одного і другого. Тобто, дуже часто люди на моїх концертах говорять про те, що не існує так званого просто якогось виокремлення між моїм вокалом і виокремлення між інструментом просто. Немає нічого, щоб виступало на перший план. Є просто симбіоз, є просто полотно, яке так сходиться. Єдиний акорд, так? Єдиний, власне. Якщо єдине так можна полотно. Сказати, я ж не музикант. Окей, єдиний акорд, окей, не буде так. А хотів запитати, ось ми говоримо про те, що ви готуєтесь до Євробачення, до національного відбору, але як взагалі ви насмілились на такий крок? Скажу відверто, така дивна історія, знаєте, коли ти маєш якесь бажання, у мене в планах в кінці 2018 року я записувала плани у свій щоденник на 2019. І там просто насправді от рандомно був написаний пункт Євробачення. Ну, тобто я не цілилась, я по суті нічого не робила такого, та? Просто помітили продюсери, шоу зателефонували і запросили прийняти участь у відборі. Ну, зрозуміло, запросили написати пісню. Ми написали, вона прийшла. Окей. Ну, тобто, типу, я нічого там спеціально не робила, ніяких маніпуляцій для того, щоб пройти, але все одно я рахую, що, ну, дивлячись із сторони на мій продукт, можна було передбачити, що рано чи пізно це може зі мною статись, адже так. Я рахую, що такого, ну, як ви самі, в принципі, сказали, що такого ще, а, не було, б, я знаю, як дивувати іноземців, як можна здивувати цілий світ через свій голос і через інструмент, і, в, не знаю, побачимо. Тобто, якщо я вірно зрозумів, ви спочатку написали таку ідею колись давно в щоденнику, так. Але потім вас помітили і запросили. Так, я спочатку... Тобто, це був пеньок від продюсерів, так? Все-таки піти і спробувати себе. Ну, не те, що пеньок, просто було запрошення, так? Тобто, був відбір і було запрошення. Для мене було запрошення, як і для інших артистів, тому що, якби, продюсери, вони моніторять, хто що робить, і перед цим у мене вийшов альбом. Він, до речі, дуже схожий буде. Мій трек дуже схожий по стилістиці на мій альбом, адже там ми працювали, в принципі, схожою командою. І найголовніший проміжний пункт, про який ви забули, треба обов'язково забути про це. Тобто ти пишеш спочатку у щоденник, потім про це забуваєш десь на рік приблизно, а потім це збувається. Тобто, я не знаю, якась магія з тому самому. Схожа ситуація була з нашим, скажімо так, земляком Сергієм Кленісом із Кам'янця-Подільського. Він теж ні до чого не готувався, але в один момент він вирішив, а не піти би мені на «Голос країни». Okay. І отож він сьогодні став учасником 10-го сезону «Голосу країни», і ми з ним поспілкувалися телефоном. Давайте послухаємо коментар і повернемось до розмови. Давайте.
Я магістр музичної освіти, навчався в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Ну, вивчився в майстратурі по класу гітари, ну і зараз вже викладаю гітару в музичній школі. А на рахунок того, чи впливає взагалі музична освіта на голос, ну, на участь в шоу, то, на мою думку, немає ніякого впливу. Я взагалі не люблю великі міста. Некомфортно я себе почуваю, коли дуже багато людей постійно бігають туди-назад. Я люблю, щоб було тихіше, от, наприклад, якраз навіть місто Кам'янець-Подільський. Не то, що я тут в ньому живу, що я звик до нього. Просто я люблю такі маленькі міста, де є більше місця самому походити навіть. Тому я би не переїжджав в Київ. Я би продовжував далі, якби так вийшло все добре, я би жив далі все одно в Кам'янці, але треба було би катався в Київ. Телефоном Сергій нам ще сказав, що він вважає, що талант та навички, вони і не стільки важливі, як зв'язки. От як ви вважаєте, в шоу-бізнесі в цілому, от для вас, з вашого досвіду, як? Багато хто говорить, що зв'язки дуже важливі, і загалом вся комунікація з людьми – це супер важливо. Насправді існують такі відірвані історії, тобто ви розумієте, що існує безліч шляхів. Тобто шляхи зв'язків, шляхи грошей, шляхи знайомих, шляхи, наприклад, просто твого продукту, який просто вистрілює по певним причинам, містика, магія, і потім ти стаєш відомим. Таке буває вкрай рідко, але таке буває. Знову ж таки, ці історії існують, зокрема, із Кам'янцем-Подільським, який тільки що ви упомянули, є гурт, інді-гурт «Запаска» із Кам'янця-Подільського. Це мої знайомі, які, власне, вони не йшли шляхом Кам'янець-Подільський, Київ, а далі Європа, вони відразу пішли Кам'янець-Подільський, Європа. Тобто це такий потяг сполученням, який інколи може не йти через Київ, та, через якусь іншу столицю. Ти просто робиш якісний, гарний продукт, і, наприклад, у мене також є таке кредо і правило – стань професіоналом, і тебе знайдуть. Ну, тобто, і освіта, там різні фактори, які на це впливають, окей, це класно, але можна і без цього. Тобто, також тут є інший шлях. Ось ви кажете, можна без цього. Тобто, можна було б стати відомим музикантом, але без музичної освіти. Ну, чи все ж таки музична освіта, вона рішає? Ну, от, зокрема, я скажу, наприклад, я людина з музичною освітою, але і з неповною. У мене також була цікава історія з приводу цього, справа в тому, що я закінчила Хмельницький наш коледж по класу бандури. І далі, попри там червоний диплом і усі прогнози, і всі там очікування професорів, що я вступлю в консерваторію, я свідомо туди не пішла, хоч готувалася всі 4 роки. Тому що я зрозуміла, що в мене є свій шлях, що я хочу йти своїм шляхом проти шерсті, знаєте, так би мовити. Я зрозуміла, що це не для мене, мене чекає щось інше, ніж класична музика. Та. А ось крім того, що вас навчили у Хмельницькому коледжі музикальному, ви ще десь чомусь навчалися? Цього вам було достатньо? Чи було потрібно ще щось вчити десь? Ви знаєте, я вважаю, що я зараз живу у Києві вже 3 роки. І я не навчаюся там ніде в жодному навчальному закладі, але я активно займаюся самоосвітою. Тобто це, по-перше, класні люди, з якими я спілкуюся, по-друге, це приватні уроки, по-третє, це постійно читання, постійно займання, ну, практика, ще раз практика. І, розумієте, світ змінився. Зараз можна, ну, тобто є дуже багато альтернативних джерел створення продукту і навчання взагалі альтернативних джерел. І, як на мене, типу, вища освіта – це не є обов'язковий пункт. Хоча це, я рахую, що це також важливо, коли ти маєш базу. А на вас не дивляться косо? Типу, в неї немає консерваторії за плечима. Ну, як вам сказати, було різне, насправді. Було усіляке. Звичайно, з самого початку, коли я починала і зробила такий вольовий крок для себе і для своєї сім'ї доволі такий, ну, я б сказала, що тоді це було резонансно. Тому що як так, червоний диплом, стільки років, і ти не продовжуєш. Тобто на фінішній прямій ти буквально говориш, що ні. Але для мене це був такий своєрідний маніфест. Я зрозуміла, мабуть, що це було моє найправильніше рішення за все життя, чесно. Я не жалкую ні разу за це. Тобто формула вашого успіху – це самоосвіта і безкінечна практика? Безкінечна любов і самоосвіта. Безкінечна все. Любов і самоосвіта. Так. Ви приїхали до Києва, живете у Києві, але цікаво, чому сьогодні, наприклад, за допомогою соціальних мереж можна привернути увагу любої аудиторії, і неважливо, де ти живеш – в Хмельницьку, Кам'янці-Подільському чи в Лондоні. Але ви приїхали в Києві. Чому не можна, що не так з Хмельницьким, чого не вистачає Хмельницького, щоб тут реалізуватися як музикант, як артист? Я не скажу, що йому щось не вистачає. Навпаки, дуже часто я зараз задаю собі питання, я бачу, як моє місто розвивається, за що я безкінечно рада насправді цьому. Моє місто розвивається,
І я думаю, що, звичайно, в перспективі я хотіла би там жити, наприклад, у ньому чи повернутися у нього. Але справа в тому, що, по-перше, я люблю подорожувати. По-друге, типу, мій початковий період був саме тут. І всі можливості цього міста, які я тільки могла спробувати зіграти у кожному закоулку Хмельницького, я це вже зробила, я пройшла цей етап. Далі мені хотілося розвитку, тому я спочатку поїхала, мій потяг їхав в напрямку Хмельницький-Китай, де я прожила 8 місяців, після Китаю я поїхала до Києва жити. Розмовляєте китайською? Ні, це інша історія вже. От, і чомусь, я думаю, що насправді Київ – це не моя, не остання точка. Але питання, чи буду я далі в Україні, це вже загадка, побачимо. Це вже загадка. Сергій казав, що якщо він стане відомим, то він все рівно буде жити у Кам'янці-Подільському, тому що йому подобається маленьке містечко, а й за потреби він буде їздити в Київ. Ви вже на цьому шляху не перший день, не перший рік. Скажіть, наскільки це взагалі можливо жити в одному місті, постійно їздити там на концерти, на записи, на інтерв'ю до столиці? Це можливо чи це неможливо? Виснажує, як це? Ви розумієте, різні шляхи взагалі бувають. От, по-різному в себе. Не це можна, залежить від людини, все залежить взагалі від обставин, тобто все з багатьох факторів формується. Тут немає єдиного рецепту, немає одного правильного рецепту. Ви розумієте, справа в тому, що окей, ти живеш в мегаполісі, який тебе робить нещасливим, ти творець, і з тебе має щось виходити, та? Що з тебе може виходити, коли ти є нещасливий в цьому місці. Та? Тобто друга справа, коли ти живеш на своїй землі, яка дає тобі сили на те, щоб ти творив, а як ви сказали, вже соціальні мережі, ти ніколи не знаєш. Ти можеш закинути один кавер, і він розлетиться там по всьому світу. Mm-hmm. І це також це доволі рідкісні історії. Насправді, для мене формула успіху – це коли ти от постійно от нагнітаєш, ти робиш крок за кроком, степ-бай-степ, крок за кроком, як в моїй історії, наприклад. Моя історія – це поступова історія. Це не історія, там, типу, прокинувся, і ти відомий на всю країну. Зовсім ні. Ти блогер-мільйонник. Ні. Мені приходиться крок за кроком, і, слава Богу, я бачу процес, і наразі перспективи України мені хочеться дотворити і далі бачити перспективи, хоча я не зарікаюся від закордонної історії, де активно... Після Євробачення це буде вже само собою. Але хотілося уточнити, от уявімо, так? А ви б не зв'язали свою долю з Києвом, а залишилися з Хмельницьким. Оскільки у вас такий досвід, давайте пофантазуємо. Чи могли б ви, реалізовуючись як музикантка у Хмельницькому, і попасти на Нацвідбір? Це взагалі реально? Я знаю людей, яких запрошували на Нацвідбір, які живуть музиканти у Хмельницькому. Тобто це не є формула бути у столиці, звичайно. Знову ж таки, стань професіоналом і тебе знайдуть. Якщо ти робиш гарний, продукт, то тебе знайдуть із села там вже 5 людей. Ну, мережа інтернет робить своє. Звичайно, це рідкісні історії. Звичайно, як лісопедний батальйон, наприклад. Ну, окей, не дуже вдалий приклад. Тільки що згадав, ну, достали з села. Ну, можливо, окей, можливо, був би кращий приклад, я би погодилась, але тут історія в тому, що, звичайно, це важкіше трохи, тобто це трохи довший шлях, тому що ти використовуєш тільки одну точечку, щоб потрапити, ясно, в цю воронку, але, не знаю, все, ви розумієте, от вчора, там, чи позавчора було Греммі, де Білі Айлі забрала 5 номінацій. І ви знаєте, після цього, у 18 років, та? Після цього я зрозуміла, що форми бувають різні. Не можна. Та, у світі буває все, просто все. Тому я нічому не дивуюся, що відбувається. Можна робити по-всякому. Головне, щоб тобі отут було комфортно. Під час міжнародного театрального фестивалю, який проходив у Хмельницькому, вистава «Солодка Даруся» завоювала любов глядачів. Її режисер Ростислав Держипільський, він же генеральний директор, художній керівник Івано-Франківського театру і народний артист України, вважає, що у кожної людини є своє місце сили. Також послухаємо коментар і повернемось до розмови. Я вважаю, що в кожної людини є якась своя територія, ми можемо її називати по-різному, чи це місце сили. Ну, я називаю це та земля, на якій справді ти можеш відбутися. І це дуже, насправді, дивні речі, тому що є люди, які успішні в якомусь місці, в якомусь там, на якій території, переїжджають на іншу, і раптом нічого в них не відбувається. Тому це справа кожного буває, це і по-іншому. Насправді, я думаю, що немає якихось однакових там аксіом, що тільки так, чи інакше. Я в своєму випадку, я розумію, що Івано-Франківськ – це якась моя територія, яка дає мені сили, звідки я можу черпати енергію. Це поруч з горами, з Карпатами,
Карпатами, звідки я родом. Ну, справді така унікальна територія, яка дає сили мені, яка дає сили мені давати сили і заряджати навколишніх навколо себе. От у народного артиста України місце сили – це Івано-Франківськ. А у вас є таке місце? Так, у мене є таке місце. До речі, воно не тільки у Хмельницькому, ще й у Києві, але у Хмельницькому також воно є. Але воно на те місце сили, щоб його не розказувати, насправді. А ви не розповісте? Ну, я не Ну, їх є у вас два – місто Хмельницьке і десь ще в Києві. Так, ну їх є кілька, насправді. Але, чесно кажучи, ну, в загальному це будь-яке місце, де є природа. Я надихаюся на природі. Там, де є вода, переважно вода, будь-яка водойма, там мені добре. То, так. Ви спеціально не афішуєте це місце, щоб вас біля води ніхто не шукав. Так? Ну так, у мене навіть є про це пісня, але про це вже інша історія. Це вже інша історія. Думаю, так. Думаю, не варто розкривати цю інтригу. Коли у Хмельницькому дізналися, що ви будете брати участь у національному відборі, а ймовірно, ще й представляти Україну на Євробаченні, тут містяни організували флешмоб для того, щоб вас підтримувати. Бачу в вашому інстаграмі, що ви його бачили, цей флешмоб. Які ваші емоції, відчуття від цього? Чесно, я думаю, що я вже перемогла. Такі мої емоції, правда. Ще розумієте, наскільки люди підтримують в тому плані, що не вийшла ще моя пісня, та? Тобто пісня, я ж можу казати, що вона класна, а хто послухає, скаже, ну таке, якщо чесно. Тобто, ну, тобто все суб'єктивно, але я бачу, наскільки багато невідомих мені людей із Хмельницького, і, до речі, вже не тільки з Хмельницького, і не тільки з України постять цей хештег. Про те, що круть, ми з тобою, все, давай, в тебе все вийде, бандури на Євробачення, крутне Євробачення. І чесно, для мене, знаєте, це така історія, коли ти історія змагання, коли ти змагаєшся з різними артистами, в яких, можливо, є вже більший медіапростір, в яких є більше популярності і більше відомості, ти собі думаєш, окей, що зі мною буде. Але чесно, от ми говорили там про гроші, продюсерів, ми говорили про різні речі. Я рахую, що виключно така підтримка людей, вона ставить людей на ноги. Ну, тобто, коли люди підіймають одних людей, вони підіймаються самі. І це така історія для мене. Я думала, ну, знаєте, кожен день себе прокидаєшся, думаєш, що ти цілковито один там, в цьому світі, там, чи кому, в принципі, там, твоя творчість треба. Тобто, різні думки бувають щоранку. А тут я просто заходжу в Фейсбук, я дивлюсь, люди запустили флешмоб, і в мене очі на лоб. Я сижу і думаю, мамо, рідно, то мене не забули, то виявляється, це комусь потрібно, виявляється, якась підтримка. Ну, тобто, я не бачила жодного учасника такого прува, який є у мене. І чесно, я не знаю, що там буде далі, фінал, не фінал, Євробачення, не Євробачення. Для мене вже все відбулося. Бачучи людську реакцію, для мене особистісно, вже ще до прем'єри пісні, до самого виступу, я внутрішньо вже сама для себе перемогла, чесно. А от цікаво, припустимо, ви перемогли, поїхали на Євробачення, заспівали пісню. Чи є шанс надіятися на те, що свою пісню ви закінчите там «Hello, Хмельницький»? Ні, ну я бачила взагалі мої пости в інстаграмі, теж написала «Йоу, Хмельницький на Євробаченні», ви знаєте, ну, бо там можуть, навіть в титрах можуть писати, що я з міста Київ, там, чи ще щось, але ж то я знаю, де моє коріння. Ну, тобто, всі знають, звідки я прийшла. Я всім таксистам Києва розказую, звідки я насправді. Всім кажу, що в нас є класне місто. Ви ще не знаєте, яке в нас класне місто, але в нас місто дуже класне. Тому ну, для мене все одно альма-матір – це Хмельницький, він і є тільки. І, ну, тобто, треба ж пам'ятати місця, де ти, звідки ти прийшов. Тут були мої перші кроки, тут же мої друзі, близькі, тут моя мама з татом, тут мої місця сили, тут все моє. І ще мільйон фанатів. Ну, в області. Десь сотка точно. У нас закінчується час ефіру, просто наостанок хотів уточнити. Ви така струнка, тендітна. А скільки важить ваша бандура? Це гарне питання. Моя бандура важить із костюмом десь 12-13 кілограмів. Не важко? Ви знаєте, людина не пальма, до всього звикає. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Сьогодні ми спілкувалися з хмельницькою бандуристкою Мариною Круть, претенденткою на звання першої бандуристки на Євробаченні. Нагадаю, що з 8 лютого в прямих ефірах телеканалу «Суспільного мовлення» UA1 та телеканалу «СТБ» за право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі у Нідерландах змагатиметься хмельницька бандуристка Марина Круть під номером 4 та 15 інших конкурсантів.
Бажаю всім гарного вечора. З вами був Богдан Семенюк. Зі мною зустрінемось вже не на Суспільному.